Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт. Зараз не вивучаю вже в порожні ворота. І зараз може бути небезпечно. Удар є повз ворота. Чим Тарас Яцишин пробиває левого кіпера. Кіпер на місці. Зараз проходить передача, розвертається, пробиває Мельниченко. Хоча проходить, розвертається, виходить один на один. Не зумів Мельниченко, і ще його кіпера, навіть якщо не вдається забити, то буде біля своїх воріт моментів менше. Зараз Гринчук прострілює, який вже встиг відновитися, який як не було багато менше. Не згадаю. Зараз на підхопленні. Простріли є п'ятий. П'ятий, ось так швидко. Показує, що і багато часу їм треба, вони вміють забувати і так. Сергій Мельниченко на 35-й пункт. Реалізація цього техніка. Зараз небезпечно є забити перший м'яч. Віддіхає. ДХЛ. Це не зустрічується тайм-ауту. А перед тайм-аутом ми побачили перший. Багато більше саме захисту часу проводять. Хай свої моменти має. Зараз знову проходить вертикальна передача вперед. Знову відсішен. Центр. Тут повністю вже за нерви. І є удар вище вийти. М'яч. М'яч не пропустив.
Зараз ударом небезпечно, але входить. Добровато, написав зараз рука. Ось буде. Пробуває і вносить м'яч все ж таки в рота. На 39-й хвилині зустрічі. Рота і оформлює дубль. Для себе, але... Це жовта картка. Це перша. Жовту картку Ринчук отримує за розмови. Зайві. 5-2 виграє UMG. Шебель. Право на краще. Шариш. Когда шаришь про спорт.